Вітаю, мене звати Ольга Юрчук. Приділіть нам кілька хвилин свого часу і знатимете найсвіжіші новини Лесиного університету. 25 лютого – день народження однієї із найвизначніших жінок України і Європи. Свого часу Іван Франко назвав її чи не єдиним мужчиною в українській літературі. До 150-річчя патронеси Лесі Українки університет готує велику кількість заходів – виставки, екскурсії, міжнародні конференції, концерти і презентацію повного академічного зібрання творів великої письменниці. Факультет фізичної культури спорту та здоров'я разом із громадськими організаціями та фондом «Парімач» організували спортивне свято для особливих діток. Долучився до свята і відомий український футболіст Артем Федецький. Керівництво університету обговорило можливі варіанти співпраці з керівним складом Севастопольської бригади технічної авіації імені Олександра Покришкіна. Зустріч відбулася на Луцькому летовищі. Працівники та студенти взяли участь у дійстві «Сніжна зима 2021». Показовий з'їзд на лижах організував факультет фізичної культури, спорту та здоров'я. Крім цього, учасники каталися на санах, ліпили сніговиків і навіть мали змогу постріляти з біатлонної гвинтівки. Доцент кафедри музично-практичної підготовки факультету культури і мистецтв Володимир Кучерук здобув 2 перемоги у престижному міжнародному конкурсі «Зірки Європи». Зокрема, за аранжування добре відомого Щедрика він виборов гран-прі конкурсу. А за надісланий виступ і студійний запис ансамблю «Джерела» з твором Василя Попадюка «Українська фантазія» – перше місце у номінації. В університеті відбулася регіональна зустріч Ради молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України, де обговорили 3 питання. Зокрема, про діяльність Ради молодих учених «Примон» України та Рад молодих учених Волинської області, а також можливості і виклики у їхній роботі. Перспектива нашої науки української в великій мірі залежить від вас. Не забудьте підписатися на нас у соціальних мережах і будьте здорові!